Ольга Губарєва – шахістка. Захоплюється грою понад 15 років і досягла в ній високих результатів. Дівчина – майстер спорту міжнародного класу і одна з провідних спортсменок України. Тому з семи претендентів журі щорічної премії «Молодіжний лідер Кам'янського» саме їй присудило перемогу в номінації «Спортивні досягнення». 2019 спортивний год, то есть это самый такой звездный год, где я набрала на чемпионате Украины, чемпионате Европы, мира, то есть самые высшие награды. И как бы было мне очень приятно и очень рада этой награде. Несподіванкою стала відзнака і для Юрія Боярченка. Він переможе цю номінацію «Особиста мужність». Чоловік розповідає, з дитинства мріяв допомагати людям. Тому обрав професію рятувальника і вже 16 років береже кам'янчан від вогняної стихії та інших надзвичайних ситуацій. Каже, ця нагорода в подальшому буде надихати. Постійно вдосконалювати свої практичні навички у службовій діяльності. Вручили також нагороди переможцям ще в 4 номінаціях – творчі, виробничі та наукові досягнення і внесок у розвиток молодіжного руху. Загалом у 2020-му на щорічну премію «Молодіжний лідер Кам'янського» претендували 26 молодих кам'янчан віком від 15 до 34 років. І обрати найдостойніших було нелегко, кажуть в управлінні молоді та спорту Кам'янської міськради. Молодіж – це двигатель. У нас дуже багато креативних, активних молодих людей, які заряджають нас своєю енергією, приходять зі своїми ініціативами. І ми підхватимо і даємо їм це розвиття. Премія «Молодіжний лідер Кам'янського» присуджується молоді за особисті досягнення в суспільно-економічному, культурному розвитку міста та зміцнення його авторитету на регіональному, всеукраїнському, міжнародному рівнях. Цьогоріч відзнаку вручили вже вп'яте. Церемонію нагородження провели в рамках заходів до Дня молоді. Переможці отримали дипломи та годинники, а лауреати – грамоти від міського голови і управління молоді та спорту міськради. Я желаю вам всього найкращого, щоб все, що ви задумали, обов'язково у вас вийшло, щоб ви досягали, щоб ви любили наш город, щоб ми вместе з вами розвивали наш город. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».